Вже у рідній шаховій школі Настя Гнатишин одягає медаль із тематичною стрічкою та демонструє нам красивий чи маленький кубок. До Львова вона повернулася із титулом віце-чемпіонки Європи серед дівчат до 10 років. У мене це було дуже радісно, тому що це моя перша нагорода за кордоном. Дуже. Ми тобі бажаємо, щоб ти читала книжки так само, вчилася і колись через кілька років привезла до Львова корону як Марічка Музичук. Не тільки в своїй віковій території, а стала самою найкращою в усьому світі. Ось так тепло шаховими подарунками привітали Настю Гнатишин у рідній школі дебют. Дівчинкою тут пишаються, адже у її сили на чемпіонаті Європи вірили. Вона старанна, вона класна. Якщо всі б такі були, було б не цікаво займатися шахом, вчити дітей. Вона дуже відповідальна, старається, все робить, дуже весела, вона така живчик, всім до вподоби, то наше золото. Любов до спорту розумників у Насті не випадкова. Ази шахів дівчинці прищепив батько. До слова, кандидат у майстри спорту. Мій тато грає в шахи, перший він навчив старшого брата, а потім я подивилась, мене це стало цікаво, я почала грати. За 2,5 роки юна спортсменка зібрала вже чималу колекцію нагород. Це її цьогорічні медалі виграні на українських різних чемпіонатах, на чемпіонаті України до 10 років вона здобула. Перше місце зі швидких шахів, друге місце з блискавичних шахів. Також вона чемпіонка Львівської області до 10 років, мала гарне місце високе на чемпіонаті України до 12 років. До слова, мама хоч у шахи і не грає, часто відвідує Настині турніри та завжди знайде потрібні слова підтримки. Для мене дуже важливо, щоб вона була спокійна, щоб вона отримувала задоволення від гри, щоб вона спокійно сприймала поразки, тому що без поразок немає далі руху, і щоб вона також підтримувала дружні стосунки з іншими шахістами, там десь не зазнавалася, десь навпаки, щоб спокійно все було. На турнірі у Братиславі Настя не входила і в десятку стартового списку. Попри те, львів'янка набрала 7,5 очок з 9 можливих. 7 турів дівчинка виграла, програла лише одну партію росіянці Анні Шухман, яка в підсумку здобула золото, а також зіграла в нічию з грузинкою Анастасією Кіртадзе, яка замкнула призову трійку. Цікаво було пограти з дівчатами з іншої країни. Медаль з класичних шахів вже у кишені, але дівчинка не відпочиває та віскує над фігурами з одним зі своїх тренерів – Віктором Желяндіновим. Далі Настя ставить собі за ціль поїхати до Талліна на чемпіонат Європи з бліцу та рапіду. Софія Козренко, Альбіна Дмитрова, «Правда спорт», телеканал НТА.